Скакалка – це простий та компактний тренажер. Знайомство з ним починається ще в ранньому дитинстві. Він не вимагає багато місця для використання, тож будь-хто може придбати її та спробувати цей вид спорту. Скакалка стане відмінним помічником для побудови гарної фігури, адже включає різні групи м'язів та розвиває багато навичок одночасно. Скакалка – це дуже класно. Це розвиток координації, сили, витривалості, зміцнення м'язів. Можна за допомогою скакалки схуднути. Звісно, це все в комплексі – харчування, спорт, скакалка. Скакалка впливає на стан серцево-судинної та дихальної системи. Усього 10 хвилин стрибків на скакалці щоденно, і ваше здоров'я значно покращиться. Такі заняття позитивно позначаються на стані опорно-рухового та вестибулярного апарату. Вони дають змогу підвищити витривалість, коригувати поставу та покращити координацію. Користь взагалі те, що не шкідливе. Якщо в людини є якісь больові синдроми в поперековому відділі хребта, взагалі опорно-рухова система, тут потрібно бути трошечки обережним, якщо це початківець. Це не є глобальним протипоказом. Стрибки зі скакалкою ідеальні для занять удома. Вони не потребують багато часу, а тренуватись можна де завгодно. Не рекомендують такі фізичні вправи при захворюванні хребта та тим, хто має проблеми з тиском. Можна по таймінгу тренуватися. 30 секунд стрибаємо на скакалці і 15 відпочиваємо. Теж індивідуально. Людина сама визначає, скільки часу вона може це зробити. Чи це буде 2 підходи, 3 підходи. Ганна ще з дитинства займається спортом. Нещодавно дівчина познайомилася зі скакалкою. Дуже подобається цей вид спорту, тому що це завжди можна вивчити якісь нові комбінації, це допомагає тримати в загальному форму. Це, зокрема, також розвиває і мозок, тому що їх потрібно запам'ятати, потім відтворити в правильному порядку, а також, звісно, що це кардіотренування і гарна фізична форма. Вікторія займається скакалкою недовго. Жінка розповідає, це дуже цікавий вид спорту, адже не є одноманітним. Я стаю більш витриваліше, тобто це кардіотренування і з легкістю можу пройти якийсь маршрут. Я так надію, що скоро перейду до бігу, бо хочу бігати. Стрибки зі скакалкою – це чудовий засіб для роботи над своєю фігурою. Якщо ж ви мрієте про підкачені ноги, красиву лінію плечей, підтягнуті руки, струнки стегна та плоский живіт, то просто потрібно почати тренуватися зі скакалкою. Катерина Лучко, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».